Десятки акторів, працівників Закарпатського драмтеатру зібрались на площі біля театру. Прийшли вшанувати другу річницю російського нападу на театр у Маріуполі. Білою крейдою створили великий напис «Діти» навпроти входу у будівлю. Ми тут проводимо пам'ятні заходи до дня трагедії, яка сталася 16 березня 22-го року в місті Маріуполі, коли росіяни скинули бомбу на Маріупольський театр. Сьогодні ми, і не лише ми, а по всій Україні 58 театрів нас підтримує і пишуть перед театром слово «Діти» в пам'ять про цей день, про цю подію. Такий напис був 2 роки тому напроти Маріупольського театру. Та це не завадило російським загарбникам скинути туди бомбу. У театрі ховались сотні людей. Вибратись з-під руїн змогли далеко не всі. Знаєте, у нас є вистава, вона називається «Тут жили поети». І там є вірш, який написав маріупольський поет. І там фраза така: «У ненависті цій не моя вина. Ми ненавидимо, хоча ми цього не бажали. І тепер воно всередині, і воно нікуди не дівається. Ти ніби живеш, а воно тебе все поринає, і тому ця акція, вона просто, щоб сказати світу, що, будь ласка, припиніть це все, тому що діти досі помирають». Аби вшанувати пам'ять за загиблими, закарпатські театрали зіграли 2 благодійні вистави. На виставу діти принесли іграшки. Війна в Україні, не лише на Донбасі, не лише на сході України. Тому ми це розуміємо, і ми, колеги, ми солідарні. Сьогодні 2 благодійні вистави відбудуться в нашому театрі: в 12-й годині казочка для дітей, де діти матимуть змогу принести свої іграшки, і ми їх будемо відправляти на фронт. І ввечері відбудеться вечірня вистава «Наталка Полтавка», де можна буде задонатити, і ми хочемо купити дрони на Збройні Сили України. Нині актори Маріупольського театру працюють в Ужгороді. Поставили не одну виставу, ділять сцену із закарпатськими акторами. Нині гастролюють у столиці. Театрали сподіваються зіграти на сцені театру українського Маріуполя.